Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прибув до Ватикану на аудієнцію до Папи Римського Франциска. Зустріч триває в Апостольському палаці. Президента США супроводжує перша леді, а також донька та зять. Раніше думки Дональда Трампа і понтифіка щодо таких питань, як міграція та зміна клімату, різнилися. Нагадаю, минулого тижня Дональд Трамп вирушив у своє перше закордонне турне. Президент Сполучених Штатів уже відвідав Саудівську Аравію, а також Ізраїль, де закликав сторони конфлікту досягти компромісу заради миру. З Ватикану американський президент попрямує до Брюсселя на переговори з керівниками Європейського Союзу і НАТО. Потім повернеться до Італії. Там візьме участь у саміті Великої Сімки на Сицилії.